Петро Порошенко назвав аварію з малайзійським літаком актом міжнародного тероризму. Президент України вважає, що дії терористів на сході України є викликом для всього світу. Ця трагедія ще раз доводить, що тероризм не є локальною проблемою. Це глобальне питання. Агресія Росії проти України не лише наша проблема, але й загроза для європейської та глобальної безпеки. І ця загроза вимагає єдиної глобальної відповіді. Сьогодні весь світ побачив справжнє обличчя агресора. Збитий літак є актом міжнародного тероризму. Це тривожний дзвінок для всього світу. І ми очікуємо адекватної реакції від міжнародного співтовариства. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк назвав збиття авіалайнера Boeing 777 міжнародним злочином і додав, що росіяни догралися. Збиття літака – це злочин, за який треба сидіти в Гаазі, а там місця багато, всіх можна розмістити, зазначив Арсеній Яценюк. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов просить світ надати Україні сучасні засоби виявлення військових цілей та надточну зброю. За його словами, вони могли б попередити трагедію з малайзійським літаком. Турчинов зазначив, що терористична загроза стосується не лише України. Це загроза всьому світу. Він наголосив, що через намагання деяких західних політиків домовитися з Путіним, сприяючи умиротворенню агресора, Росія нахабніла дедалі більше. Вона посилила військові дії проти України та щоразу використовує більш потужні протиповітряні ракетні системи, які вже можуть вражати цілі на висоті 10 тисяч метрів і більше, заявив спікер. Генеральний секретар ООН пан Гі Мун висловив глибокі співчуття родинам загиблих внаслідок падіння малайзійського Боїнга 777. Він також зауважив, що необхідно провести масштабне розслідування трагедії, в тому числі і за участю Міжнародної організації цивільної авіації. Нагадаємо, 17 липня в Україні поблизу російського кордону був збитий малайзійський пасажирський літак. Загинули 295 осіб. Що стосується катастрофи Malaysia Airlines в Україні, то я уважно стежу за ситуацією. Разом з Міжнародною організацією цивільної авіації існує необхідність повного і прозорого міжнародного розслідування. На даний момент я висловлюю свої глибокі співчуття родинам і близьким загиблих, і народу Малайзії. Працівники СБУ перехопили переговори терориста на прізвисько Біс з його російським куратором полковником ГРУ Германіним щодо збитого на сході України Боїнга 777. Служба безпеки також оприлюднила телефонну розмову між терористами із позивними майор та грек, які поспілкувалися одразу після теракту. Да, майор. Значить, це Чернухінський, збили самоліт. Хто пілотом? З Чернухінського блокпоста, казаки, що на Чернухіна стоять. Да, майор. Значит, самолет рассыпался в воздухе в районе шахты Петропавловской. Первые 200-й. Нашли первого 200-го. Была женщина. Да. Гражданский. Да, Саш. Ну что у вас там? Короче, блин, стопудово гражданский борт. Після підтвердження інформації про падіння Боїнга 777 Державіаслужба України повністю закрила повітряний простір над Донеччиною, Луганщиною та частиною Харківщини. В уряді створили спеціальну комісію з розслідування інциденту. Крім того, участь у розслідуванні візьмуть міжнародні організації з безпеки аеронавігації, а також країни, громадяни яких перебували на борту літака. Нагадаємо, на Донеччині терористи збили малайзійський пасажирський літак Boeing 777. На борту було 298 пасажирів. Усі загинули. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України знайшли на місці падіння Боїнга 777 дві чорні скриньки. Про це повідомив радник голови Донецької облдержадміністрації Костянтин Батоський. Але де ці ящики знаходяться зараз, у нього немає інформації. Нагадаємо, раніше радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко розповів, що згідно з даними розвідки, чорну скриньку зі збитого літака мають переправити до Росії із порушенням міжнародних правил розслідування авіакатастроф.
Представники так званої Донецької Народної Республіки пообіцяли гарантувати доступ до місця падіння літака рятувальним службам та експертам ОБСЄ. Такої домовленості досягла тристороння контактна група під час відеоконференції з представниками сепаратистів. Однак припиняти воєнні дії терористи не збираються. Їхні ватажки пишуть у соцмережах, що авіакатастрофа сталася у глибокому тилу сепаратистів і жодних коридорів чи перемир'я вони не бажають. В ніч на 18 липня терористи вивезли установку «Бук» в Росію. Саме з неї був збитий малайзійський літак. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Там її, скоріш за все, знищать, так само, як і виконавців, які підставили Путіна та Стрілкова, написав Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Він також нагадав, що Стрілков у соцмережах хвалився збитим нібито українським військовим літаком. Коли стало відомо, що літак пасажирський, радісне повідомлення терориста зникло з інтернету. Окрім того, Геращенко повідомив, що згідно з даними розвідки, чорну скриньку зі збитого літака мають переправити до Росії із порушеннями міжнародних правил розслідування авіакатастроф. Однак після падіння польського президентського літака Путіну не звикати, наголосив радник міністра. Станом на 7 ранку 18 червня Держприкордонслужба виявила тіла 121 загиблого внаслідок падіння малайзійського літака Boeing 777. У відомстві зазначили, що пошуки ускладнює присутність озброєних терористів. До пошукових робіт залучено 95 чоловік особового складу та 18 одиниць техніки. Нагадаємо, на Донеччині упав пасажирський літак Malaysia Airlines. Загинули 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Міністерство оборони України офіційно повідомило, що в цей час винищувачів Збройних сил України в повітряному просторі не було. Жінка, яка мала би бути на борту Боїнгу 777, який розбився на сході України, вважає, що отримала другий шанс на життя. Вона почула про катастрофу в таксі по дорозі до аеропорту Амстердама. Жінка не уточнила, чому саме вона пропустила свій рейс. І зазначила, що візьме квиток додому на інший літак. Щасливиця сподівається, що цього разу літак не проходитиме на територію сходу України. Я глибоко вражена, навіть не знаю, що робити. Нині почуваюся хворою. Я їхала в таксі, просто плакала. Тепер я відчуваю, що мені дали другий шанс. Я купила квиток на інший рейс, щоб дістатися родини. Якщо родичі загиблих в авіакатастрофі на Донбасі прилетять із країн, з якими діє візовий режим, то візи вони отримають одразу по прильоту у Борисполі та Харкові. Про це повідомили у МЗС України і додали, наразі в Борисполі вже працюють дипломати для надання допомоги іноземцям. Нагадаємо, 17 липня на Донеччині терористи знищили літак малайзійських авіаліній. 298 осіб загинули. Раніше повідомлялося, що терористи перешкоджають об'єктивному розслідуванню пригоди. Згодом у так званій ДНР заявили, що готові оголосити перемир'я і допустити до місця пригоди експертів. Український уряд створив спеціальну комісію задля проведення слідчих дій. Влада Харкова та Києва безкоштовно надасть по 300 місць для розміщення сімей жертв катастрофи малайзійського лайнера Boeing 777. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Крім того, в Харкові буде створено центр сприяння приїжджим родичам, де працюватимуть психологи. Будуть залучені і волонтери. Раніше у відомстві повідомляли, що полегшать отримання віз для родичів загиблих, якщо вони приїдуть із країн, з якою Україна має візовий режим. У Борисполі скасували рейси до Росії, Франції, Арабських Еміратів, Казахстану та інших країн. Всього відмінили 10 рейсів на відправлення та 7 на прибуття. Нагадаємо, 17 липня на сході України терористи збили пасажирський літак.
Через пошкодження центральної електропідстанції внаслідок бомбардування Луганськ залишився без електрики, води, мобільного зв'язку, інтернету та телебачення. Про це повідомляють місцеві жителі. Єдиним засобом зв'язку в Луганську залишилося FM-радіо. Нагадаємо, керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук розповів, що бойовики обстріляли зградів сили антитерористичної операції на території Луганського аеропорту. 18 червня внаслідок обстрілу житлових масивів Луганська загинули щонайменше 20 мирних жителів. Про це повідомили у Луганській міськраді. Місцева влада просить луганчан не виходити з дому і не наближатися до вікон. Міністри оборони та внутрішніх справ Валерій Гелетей і Арсен Аваков прийняли рішення направити до 72-ї бригади в зоні АТО термінове підкріплення. Про це родичам бійців розповів глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко. За його словами, президент робить усе можливе, щоб забезпечити бійців необхідними речами та медикаментами. Нагадаємо, 17 липня родичі бійців 72-ї аеромобільної бригади влаштували мітинг під адміністрацією президента з вимогою провести ротацію військових цієї бригади. Як відомо, військовослужбовці цієї бригади перебувають без ротації у найскладніших точках антитерористичної операції. Їх постійно обстрілюють терористи з установок ГРАД та важкої артилерії. За добу терористи обстріляли 19 разів українські блокпости в зоні антитерористичної операції. Окрім того, бойовики обстріляли територію Росії, зокрема населений пункт Куйбишево. У відповідь російські війська відкрили вогонь по позиціях сил АТО поблизу кордону. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, біля державного кордону українські війська контролюють визначені рубежі. Однак повністю контролювати кордон поки немає можливості. За останню добу сили антитерористичної операції заглибились на територію, умовно контрольовану терористами, на 10-15 кілометрів. Росія не виключає можливості точкових ударів по Україні при продовженні обстрілу території Російської Федерації з боку України. Про це заявив глава МЗС Росії Сергій Лавров. За його словами, Російська Федерація може придушити вогневі точки. Про це російська сторона вже повідомила українським колегам. На думку Лаврова, обстріли російських територій – це або наслідок непрофесіоналізму військових, або випадковість. Нагадаємо, терористи обстріляли пункт Куйбишево в Російській Федерації. Росія у відповідь відкрила вогонь по місцях дислокації українських військових. Росія продовжує переправляти до України бойовиків та озброєння, в тому числі ракетні установки. Про це повідомив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Він зазначив, що переправлення відбувається злочинним способом за участю російських військових, в тому числі працівників ФСБ. Працівники УБОЗу та бійці спецпідрозділів «Сокіл» і «Альфа» Дніпропетровщини затримали двох членів терористичної групи, які займалися підготовкою до серії терористичних актів. Як повідомляється на сайті Міністерства внутрішніх справ, перелік об'єктів нападу входили – будівля Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Мерефо-Херсонський залізничний міст і міські трубопроводи в Дніпропетровську. Затриманими виявилися жителі Луганської області Роман Оганесян, позивний «Борода», і Едуард Ключкін, позивний «Став». Вони прибули до Дніпропетровська напередодні за наказом керівника однієї з терористичних груп, що базується на Донбасі. Її керівником є громадянин Російської Федерації. У терористів вилучили 6 гранатометів РПГ-18, топографічні карти Дніпропетровська, маски-балаклави та інше спорядження для терористичної діяльності. Міліція оголосила винагороду за інформацію про місце знаходження зловмисника, який розстріляв інкасаторський автомобіль та викрав готівку в Харкові. Про це повідомляє прес-служба МВС України. Злочин стався напередодні, 17 липня. Наразі правоохоронці проводять всі необхідні заходи, спрямовані на пошук автомобіля, на якому вбивця втік з місця злочину. За попередньою інформацією, це Volkswagen Transporter сірого кольору. Злочинцю загрожує довічне ув'язнення.
У Лисичанську Луганської області горить нафтопереробний завод. Про це повідомляють очевидці в соцмережах. За попередньою інформацією, майданчик заводу був обстріляний близько 3:30 ранку. Ймовірно, із установок «Град». Снаряди потрапили на територію товарно-сировинної бази. Очевидці в соцмережах повідомляють, що чули вибухи та сильне гудіння, а також бачили спалахи. В ніч на 18 липня на Майдані Незалежності в Києві лунали вибухи. Після третьої ночі два вибухові пристрої були кинуті з-за барикади на вулиці Архітектора Городецького. Сліди на асфальті свідчать, що це була саме граната, розповідають у патрульній службі Майдану. Двоє вартових отримали поранення, один з них важкі – у ногу і живіт. Чоловік забрала карета швидкої допомоги. За словами охоронників, гранати були кинуті майже одночасно. Скоріш за все, діяла група з двох осіб. Кабінет міністрів України своїм розпорядженням від 17 липня цього року припинив діяльність Міністерства доходів і зборів. Замість нього курувати питання податкової та митної політики буде новостворена Державна фіскальна служба. Її очолив перший заступник міністра доходів і зборів Ігор Білоус. Нагадаємо, Верховна Рада рекомендувала Кабміну ліквідувати Міндоходів ще 28 лютого цього року. Україна отримає черговий транш розміром 1 мільярд 400 мільйонів доларів від МВФ до кінця цього літа. Про це повідомив глава місії МВФ Ніколай Георгієв. За його словами, Україна виконала усі вимоги фонду. Раніше повідомлялося, що місія МВФ працювала в Україні з 24 червня цього року протягом кількох тижнів. Місія перевіряла, як Україна виконує умови кредитної програми «Стендбай». Згідно з нею, бюджет країни протягом 2 років отримає 17 мільярдів доларів. 3 мільярди 190 мільйонів доларів до бюджету вже було перераховано у травні цього року. Україна повинна готуватися до повного припинення двосторонньої торгівлі з Росією. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Внаслідок таких обмежень український експорт може скоротитися на 5 мільярдів доларів. Однак шукати нові ринки збуту потрібно, вважає прем'єр. Він нагадав, що західні країни вводять санкції проти Росії і обмеження торгівлі, зазнаючи збитків. Тому з позиції України було б неправильно продовжувати торгівлю на тому ж рівні. Прем'єр зазначив, що Росія вже ввела ембарго на велику кількість українських товарів, перекрила газ, а ціну підняла до 500 доларів за 1000 кубометрів. Окрім того, країни на грані війни, підкреслив Яценюк. Інтерпол направить в Україну групу спеціалістів для допомоги в розслідуванні авіакатастрофи малайзійського літака «Боїнг 777». Відповідне рішення прийняли міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков та генсек Інтерполу Рональд Ноубл під час телефонної розмови. Зокрема, спеціалісти міжнародного рівня допомагатимуть ідентифіковувати тіла загиблих. Канцлер Німеччини Ангела Меркель вважає, що розмови про можливе введення санкцій проти Росії через збитий літак є передчасними. Про це вона заявила на прес-конференції в Берліні. На її думку, спочатку потрібно провести всебічне розслідування. З моменту трагедії не минулої доби, і зараз необхідно провести незалежне розслідування. Тому, напевно, передчасно робити висновки, поки у нас не буде доступу до уламків літака. Ми можемо перерахувати компанії та осіб, які мають стосунок до Криму, а також компанії приватних осіб, пов'язаних із дестабілізацією ситуації в Україні і порушення її територіальної цілісності. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон закликав негайно розслідувати причини аварії авіалайнера «Боїнг 777». Політик зазначив, що це жахливий, шокуючий і моторошний інцидент, причини якого треба з'ясовувати якомога швидше. Він також закликав керівництво країн, зацікавлених в розслідуванні трагедії, координувати свої дії задля більш професійного дослідження інциденту. Мої перші думки з приводу трагедії були про ті сім'ї, які втратили своїх близьких, у тому числі британських громадян. Я розумію,
розмовляв сьогодні телефоном з австралійським прем'єр-міністром і прем'єр-міністром Голландії. Вони також шоковані такою новиною. Також я поспілкувався з керівництвом Малайзії. Буду зв'язуватися із іншими представниками, аби ми могли ділитися та обмінюватися інформацією, яка є в кожного з нас. Міністр юстиції Нідерландів Іво Обстельтен заявив, що країна братиме участь у проведенні розслідування трагедії, що сталося 17 липня на Донеччині. Слідство має розпочатися якомога швидше, наголосив він. Багато громадян загинули, і саме тому важливо, щоб Нідерланди також у складі міжнародної групи розпочали розслідування якомога швидше. Найперше потрібно вивчити місце, де впав літак, спільно з українською владою. Розслідування має початися якнайшвидше. Рада безпеки Голландії незабаром вирушить до Києва. Вони зосередяться на наступних питаннях: причини катастрофи, списки пасажирів і шлях, пройдений літаком. Прем'єр-міністр Малайзії Наджіб Разак вимагає всебічного розслідування падіння літака Boeing 777. Винуватці мають бути притягнуті до відповідальності, наголосив він. Прем'єр також підкреслив, що наразі малайзійський уряд не в змозі перевірити, що саме стало причиною аварії. Він погодився у розмові з президентом США Бараком Обамою, що слідчі повинні отримати повний доступ до місця пригоди. Офіційний Київ звинувачує терористів на сході країни. Самі ж представники так званої ДНР заперечують свою провину. Українська влада вважає, що літак був збитий. На даному етапі, однак, Малайзія не може перевірити причину цієї трагедії. Але ми повинні і ми будемо намагатися дізнатися точно, що сталося з цим рейсом. Якщо з'ясується, що літак дійсно збитий, ми наполягатимемо, щоб злочинці швидко були притягнуті до відповідальності. Малайзійці шоковані авіакатастрофою на сході України. Вони будуть молитися за 285 загиблих внаслідок падіння малайзійського літака Boeing 777. Прем'єр-міністр країни вже заявив, що усі винуватці трагедії мають бути притягнуті до відповідальності. Однак наразі малайзійська сторона не може провести розслідування, щоб визначити причини падіння лайнера. Я не знаю багато подробиць, однак у Фейсбуці тільки й розмов, що про падіння літака. Всі мої друзі діляться цим повідомленням. Це дійсно жахливий випадок. Нам залишається просто молитися за них. Це справді трагічна новина. Вхід у посольство Нідерландів у Москві росіяни засипали квітами. На плакатах написи «Пробачте нам», «Нам дуже-дуже шкода», «Яка жахлива ганьба» та «СОС Русфашизм». Небайдужі також несуть іграшки та свічки. Варто зазначити, що українці біля посольства Нідерландів у Києві також поклали квіти. Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що дослідження бортових самописів Боїнга 777 – справа Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Відтак політик не бачить необхідності в передачі чорних скриньок російським спеціалістам. Раніше один із лідерів так званої ДНР Андрій Пургін заявляв про те, що керівництво самопроголошеної республіки планує передати бортові самописці на експертизу в Москву. Парламент Грузії на позачерговому засіданні ратифікував угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Документ був підписаний 27 червня цього року, а для набуття чинності має бути ратифікований і країнами-членами Євросоюзу. Нагадаємо, того ж дня підписала угоду про асоціацію з ЄС і Україна. Проте офіційний Київ планує провести ратифікацію дещо пізніше. Жителі історичної області Сілезія, що в Центральній Європі, просять більшу автономію. Задля привернення до себе уваги вони організували ходу з плакатами. Варто зазначити, що більша частина Сілезії входить до складу Польщі. Менше території належить Чехії та Німеччині. Найбільші міста регіону – Вроцлав та Катовіце. Я радий, що у Верхній Сілезії все більше і більше людей розуміють свої права, як громадяни, і все частіше ці права можуть використовувати.
Армія Ізраїлю розпочала наземну операцію в секторі Гази. Ціллю оголошені тунелі, які нібито прорили палестинські бойовики під спільним кордоном. Про це повідомляє військове та політичне керівництво країни. До сухопутної фази військові перейшли через 10 днів після старту операції «Непохитна скеля», яка обмежувалася лише точковими ударами Ізраїлю по місцях дислокації палестинських бойовиків. Пожежа у штаті Вашингтон знищила понад 7 тисяч гектарів лісу за 200 кілометрів від столиці штату, міста Сіетл. Декілька будинків зруйновано, сотні людей були змушені евакуюватися. Разом з тим, кілька пожежників постраждали, вони отримали теплові удари. Причина полум'я – сезонна спека. Незабаром очікується остаточне рішення по апеляції відомого італійського політика Сільвіо Берлусконі. Його звинувачують у тому, що він платив за секс із неповнолітньою дівчиною, колишньою танцівницею нічного клубу Карімою Ель Марух. Варто зауважити, що це лише одна із серій судових баталій 77-річного Берлусконі. Нині він відбуває річний термін громадських робіт за ухилення від сплати податків. Незважаючи на це, Берлусконі активно займається політикою і очолює партію «Форца», яку заснував ще у 1994 році. Політик заперечує свою провину і каже, що судді ставляться до нього упереджено. Жителі Південної Африканської Республіки масово відзначають день народження Нельсона Мандели. Восьмий президент ПАР, який помер наприкінці минулого року, запам'ятався своїм співвітчизникам як один з найбільш відомих правозахисників, а також лауреат Нобелівської премії. Загалом Нельсон Мандела прожив 95 років та став найстаршим президентом Південної Африканської Республіки. Резервний банк Південно-Африканської Республіки відчеканив подарункову монету із портретом восьмого президента країни Нельсона Мандели. Випуск має обмежений тираж та складається із золотих та срібних монет. Присвячені нумізматичні вироби дню народження Нельсона Мандели, якого вважають першим демократичним президентом ПАР. Жовті картки, отримані з початку групового етапу, не діятимуть після чвертьфіналу. Таке рішення ухвалили в УЄФА. Така практика вже діє на чемпіонаті Європи. Раніше повідомлялося, що ще одним нововведенням у футболі стало скасування інституту футбольних агентів на конгресі ФІФА. Фізики перевірять гіпотезу про мультивсесвіт. Вони сподіваються з позиції стороннього спостерігача відстежити процеси, що відбуваються при зіткненні двох так званих космологічних бульбашок. Вчені з Канади вже розпочали тестування комп'ютерної програми, що емулює зіткнення бульбашок всесвітів. Це необхідно для перевірки гіпотези мультивсесвіту і співвіднесення її з реальним світом, повідомляється на сайті Окружного інституту теоретичної фізики у Ватерлоо.